Аркадій Казка Миколі Лисенкові. Прийшов перший той, чий голос нам всім любий, і силою чарівної пісень над краєм пітьми враз зайнявся день, і ранку радісно заграли труби. Туману з сивого розлізлося клуби, а соловей владар своїх натхнень почав свій спів, свій гімн благословень. Світає вже, шептали сонні губи, країнче знай, ганебно спав твій край, докіль над ним не розітнувся спів двох геніїв, двох славних кобзарів. Тому відновленням краю згадай, що сонце України є Шевченко, а соловей її весни – Лисенко.